до інших подій. Сьогодні свій 90-й день народження святкує Олена Козленко. Жінка більше життя присвятила вихованню дітей, працюючи вчителем в школі. Історію свого професійного шляху ювіляр поділилась із нашими журналістами. Олена Козленко 40 років пропрацювала в школі. Жінка запевняє, ще з дитинства знала, буде продавцем або вчителем. За свою кар'єру їй довелось побувати шкільним інспектором, навчати міліціонерів, викладати російську мову та літературу і виховувати першачків. Знаєте, не кожного швидко навчиш. От, наприклад, треба їх чим-то завлечь. Полгода ходиш, согнувшись над партами, того рукой водиш по его тетрадке, того читать учишь, вот это А, вот это Б. Тогда же дети приходили первое время неграмотные многие. Кое-кто буквы знал, кое-кто читать умел, в основном неграмотные были дети. Спочатку Олена Васильівна працювала у Дагестані. Одружившись, за розподіленням переїхала до Миколаєва. Саме чоловік став її головною підтримкою. У шлюбі подружжя 66 років. Анатолій запевняє, закохався з першого погляду. Мені довелось в дитинстві в клубі, де я жив, де ми жили, крутити кіно. Раніше ж все це діло. Ну і от це... Дама, понимаете, там... Какая дама была? Начала передо мной ходить, ну что сделаешь? Ну что ты обманываешь? Сьогодні Олені Козленко виповнюється 90 років. На свято із поздоровленнями завітали вчителі та учні Миколаївської загальноосвітньої школи номер 22. Саме у цьому навчальному закладі із дня його створення ювілярка працювала в початкових класах. За 28 років Олена Васильівна стала наставницею як для учнів, так і для вчителів. Дуже багато мені підказувала з точки зору методики, як потрібно працювати, як можна, як потрібно відноситися до дітей, як перевіряти тетради, тому що мій полугодовий, звісно, мій опит роботи був дуже маленький на той момент. І потім, коли я закінчила декретний відпуск, я вийшла вже на роботу, мені, звісно, було намного легше, намного проще було працювати. Олена Васильівна каже, вчителів початкових класів учні забувають дуже швидко, але любов тих поодиноких вихованців та вчителів, які ще приходять, надзвичайно цінна. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.